Доброго дня, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Станом на 10:30 в області 14 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 7 мешканці міста, решта з області. 4 хворих перебувають в інфекційній лікарні, ще 3 хмельничан лікуються амбулаторно. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 7 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 31 хворий, серед них 2 дітей. Хворих із пневмоніями у інфекційній лікарні 17, у міській 10, в дитячій лікарні 6. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:00 7 квітня в Україні 1462 лабораторно підтверджені випадки COVID-19, з них 45 летальних, 28 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 143 нових випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 7 квітня 2020 року до Центру надійшло 521 повідомлення про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 6385 повідомлень про підозру на COVID-19. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Залишилися за кордоном під час карантину. Як нині живуть жителі Хмельницької області, котрі вирішили під час пандемії COVID-19 залишитися по той бік кордону? Кореспондент Суспільного ЮА Поділля Андрій Гумений поспілкувався онлайн з тими, хто не повернувся на Хмельниччину. Ось що про життя під час карантину розповіли вони. Щоб розповісти вам, ми зібрали кілька історій подолян, які вже не перший рік живуть не на батьківщині. У Білорусі офіційно карантин не оголошений. Проте були впроваджені деякі обмежувальні заходи. Я коронавірус этот називаю не інакше, як психозом, і від цього ніколи не відкажусь, тому що ми можемо пострадати більше від паніки, ніж від самого вірусу. Вот это меня больше всего волнует. Официального карантину нет в Беларуси. Официально карантина немає в Беларуси. Більшість приватних організацій, у яких є можливість, перейшли на дистанційну роботу. Я теж працюю дистанційно. Державні організації працюють, як і раніше. Через пандемію коронавірус у Білорусі не став відміняти спортивні змагання. До прикладу, провели чемпіонат країни з футболу, який транслювали в інших країнах, де спортивні заходи не проводяться, розповідає Алексей Дзеніс. На футболі, наприклад, на чемпіонаті там були болельщики. На футболі, наприклад, там були вболівальники. Чемпіонат проходив як звичайний чемпіонат. Через це у нас з інших країн почали викупляти ліцензію на трансляцію. Тому наш футбол дивляться в Іспанії, Франції. Вони вболівають за білоруські команди, які взагалі невідомі. Алексей Дзеніс говорить, навчальний процес у республіці не призупинили. Сама країна готується до параду до дня перемоги 9 травня. Це локальні міри. У нас є деякі локальні заходи. Масові заходи – це саме основне, що відмінили. Тобто заборона на різні зібрання, демонстрації і так далі. Проте парад 9 травня в честь 75 років від Дня Перемоги у нас буде. Зараз йдуть репетиції в Мінську. Там буде залучено біля 7000 осіб. Вони зараз всі репетирують. Дмитро Кремко із Старокостянтинова поїхав в Китай на роботу фокусником рік тому. Вже 2 місяці сидить без роботи. Хлопець каже, картину вже немає і багато заходів вже відкрилися. Тут написано, що ти типу, здоровий, немає там ніяких претензій до тебе, і тобі просто перевіряють температуру і вносять в реєстр. Забагато чого працює, вже почти все позапускалося, залишились там цирк і отелі. Світлана Денисюк родом із Славути. Приїхала в США близько 2,5 років тому. Дівчина каже, у її місті зараз дефіцит товарів. Полок магазину змили рис, вермішель всяку, там будь-які крупи, молоко, м'ясо. Цього на вихідних не було. Туалетний папір досі дуже важко роздобути. Лише якщо ти йдеш і стоїш в черзі з 5-6 ранку, тоді ти можеш здобути туалетний папір, а так і дозволяють лише один на руки. Під час карантину Світлана прийшла на дистанційну роботу. До карантину я займалася акторством і моделінгом. Наразі, так як це все закрито, у нас
онлайн-акторські класи, що теж досить ефективно. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. 95 жителів села Нова Гута, яке відноситься до Чемеровецької об'єднаної територіальної громади, відрізані від решти світу не через карантин. У селі немає жодного магазину, аптеки, медпункту. Сюди не приходить листоноша. Автобуси через цей населений пункт не курсували й до оголошення карантину. Жителька Нової Гути Валентина Люлько розповіла, раніше раз у тиждень у село привозили хліб. Тепер немає і цього. Нема тут ні хліба, нічого, ні магазину, нічого нема. Навіть дороги нема, щоб сюди заїхали. От щоб навіть скора помощь приїхала, у нас навіть нема дороги, щоб заїхала. Якщо дощ, болото, сніг, то тут нема куди ні заїхати, ні зайти. Жителька села Оксана Ісаєва каже, швидка допомога у Нову Гуту їде довго. За її словами, медики не завжди встигають рятувати хворих. Так сталося і з її літнім односельцем, якому викликали невідкладну допомогу. Визивали швидку, того дня не прийшла, на другий день вже був похорон, допіру приїхала скора. То ви собі вважайте, як це в нас їде швидка. В об'єднаній тергромаді про проблеми віддаленого від Чемерівців села знають, каже заступниця селищного голови Юлія Повар. За її словами, проблему доведення хліба та інших продуктів першої необхідності незабаром розв'яжуть. Зовсім нещодавно, десь у листопаді місяці, приватні підприємці села Жердя піднімали питання, щоб надала їм селищна рада, а саме виконавчий комітет, дозвіл на продаж продуктів харчування у Новій Гуті, тобто така виїзна торгівля. Вони отримали цей дозвіл і щотижня вони мають змогу виїжджати, продавати продукти в Новій Гуті. Ну а крім того, там поруч у межах пішохідної доступності більше село це Слобідко-Смотрицький старостат, де є магазини, і досить часто ці люди мають змогу добиратися у містечко Смотрич, що належить до Наєвецькому району. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться вже о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.